Ніколи не кажіть ці фрази своєму чоловіку, партнеру, якщо ви його любите і хочете з ним стосунків. Перше, сказати ти не чоловік або це не по-чоловічому. Ця фраза б'є нижче пояса і дуже часто її неможливо переварити. Вона залишається в стосунках назавжди. Друге, порівнювати у негативному ключі з кимось. Сказати, а от він може, а от він краще, а от він більше заробляє. Це нічого класного вам не дасть. Після цієї фрази не захочеться для вас старатися, навпаки, це дуже буде відштовхувати вас один від одного. Якщо ви чогось хочете, буде набагато краще просто про це попросити. І третє, сказати, що роби, що хочеш, мені все одно. Якщо він приходить до вас радитись, значить для нього важлива ваша думка, і не треба обесцінювати ні його, ні себе таким чином. Буде цікаво, якщо ви продовжите в коментарях якісь фрази, які, можливо, ви чули або вам казали, які вбивають в стосунках, таким чином збільшуйте цей список.